Слідство триває в цьому питанні. Відбуваються якісь певні процесуальні дії, тому говорити про доконані факти наразі, мабуть, абсолютно недоречно. Була створена діяльність затриманого, скажімо так, чи підозрюваного, стосувалася господарської діяльності управління освіти. Не нашого профільного напряму діяльності, як ви розумієте. Міським головою була створена спеціальна комісія, яка досліджувала, вивчала це питання. Управління освіти надавало певні документи. В складі цієї комісії був і представник депутатського корпусу, депутат Кандиба. На засіданні було 8 чоловік. Ознайомившись і вивчивши ті матеріали, які були надані, комісія 7 чоловік проголосувало за формулювання, що управління освіти в питаннях закупівель діяло в межах чинного законодавства. Були виявлені певні, скажімо так, чи недоречності. Управління освіти не кероване на сьогоднішній день. Кожен працівник управління, який чесний і знає, що він робить, він це підтвердить. Управління освіти чвари. Коли таке було у нашому управлінні освіти, щоб там були чвари поміж працівниками? Це еліта вчительська. В управлінні освіти раніше, якщо не мав вищої категорії, навіть не сунувся туди. А це прийшов незрозумілий приватний підприємець і в управлінні освіти. Та ще зразу на діла. Звісно, нічого не сталося. Далі поділений колектив на два табори. Свої і не свої. Що цікаво, люди добрі, хто попав у не свої, шановні директори шкіл, ви дуже добре знаєте. Ми трошки змінили акценти, я вам хочу сказати. Ми вважаємо, що місія, як би це пафосно не звучало, управління освіти, це все-таки дитина, навчальний процес, а не той управлінець, який колись був там царем і богом над закладами. Я щиро сподіваюся і вірю, що тепер жоден керівник закладу, заходячи в управління освіти, не тремтить, не дрожить, а заходить як до колег.